Помагай. Люб. Ой, будила мати нас рано. Давай, Люб. Помагай. Співай. А? Ну, дякую. Вона сама. Є поддержка. Співайте за мною. Є поддержка нужна. Да. Добре, хай співає. Наробився в дітей, перебагав їх, а це ж діти твої, перебагав їх, самі багав їх. Наробив ти дітей, самі багав їх. Давай, Люба, не стесняйся.